І тема презентації сьогоднішньої буде TypeScript Powering Angular нової версії. Зараз я почну шарити скрін. Скажіть, будь ласка, чи шарінг відбувається? Сейчас нет. О, включился. Супер. І так, як виникла взагалі ідея цієї презентації? Мабуть, варто почати з цього. Як відомо, вийшов в Angular нової версії, і розробники вирішили взяти за основу мову TypeScript. І оскільки спочатку моєю метою була презентація про Angular, розпочав підготовку із вступу до TypeScript, але побачив, наскільки багато з'явилось цікавих нововведень і наскільки ця тема глибока, і вирішив зосередити свою увагу саме на цій конкретній мові. Про що мова піде далі? Так, які в нас плани сьогодні? І так, почнемо ми з вступу до TypeScript. Що взагалі собою є мова? Які в неї є переваги та що може запропонувати розробникам? Далі ознайомимося із системою типів, яку пропонує нам TypeScript. Почнемо з простіших та відомих нам з JavaScript типів, потім перейдемо до складніших. Типів, які були нововведені лише в TypeScript. Також хотілося б зачепити тему Domain-Driven Design, яка з введенням TypeScript стає більш реальною. А також можна згадати про екстеншени, які вводить TypeScript у мову, та взагалі, які думки в ком'юніті щодо цієї мови. І так, взагалі, що собою являє TypeScript? TypeScript – це надмножина JavaScript, яка компілюється у JavaScript. Тут, як ви бачите, акцент зроблено на слові надмножина. Чому так зроблено? Це сталося не просто так. Будь-який валідний JS можна пропустити через компілятор TypeScript, і він буде одночасно і валідним TypeScript. В чому перевага такого підходу? В тому, що сприйняття нової мови відбувається таким чином простіше, і міграція до нового стандарту проходить безболісно. Інші переваги такого підходу можемо побачити далі. Ще хотілося б сказати, що якщо в когось будуть якісь питання, то попрошу їх задавати відразу по ходу, щоб все було зрозуміло. Отже, TypeScript. Взагалі, що це таке? Це є нова мова, яка протиставлена, можна так сказати, стандарту ECMAScript. Справа в тому, що розробляється він комітетом TC39, і весь цей процес проходить порівняно закрито, порівняно з TypeScript, розробка якого проходить на платформі GitHub, де кожен може долучитися до самого процесу. І в чому плюс такого підходу? Що мова TypeScript є динамічнішою. Конкретний приклад це те, що така фіча JavaScript, як декоратори, яка на сьогоднішній день не увійшла навіть у редакцію ECMAScript 8, вже досить давно зробила свій шлях в стандарт TypeScript і широко використовується фреймворком Angular. Інший приклад, який ми можемо навести в користь TypeScript та його динамічності, це асинхронні функції async-await, які також увійшли досить давно, а саме це було 2 роки тому у версії 1.7. Щоправда, down-level до ES3 і ES5 з'явився лише в липні 2017 року. Це що стосується async-await. А ще одна цікава річ, за якою ми можемо зараз спостерігати, яка стосується також TypeScript, це введення нового оператора, яке зараз лише в стані дискусії. В чому його суть? Це Safe Navigation оператор, який дозволяє позбутися довгих ланцюжків перевірок з логічних і, якщо нам потрібно добратися до глибоко вкладеної властивості. Аналоги цього оператора є в багатьох мовах,
можуть бути знайомі нам як null conditional оператор в C#, опційні типи в Swift, також є Safe Navigation в Groovy і Ruby. Всі ці тези підтверджують той факт, що TypeScript є дуже динамічним і його розвиток відбувається дещо швидше, ніж працює комітет TC39. І він є відкритий для всіх девелоперів. Якщо хтось має якісь ідеї, то може долучитись до відкритої дискусії. А тепер перейдемо до основ TypeScript та його основних особливостей. Перше, на що хочеться звернути увагу, це підтримка власне самого ECMAScript 6, надмножиною якого він є. Вона становить приблизно 60%. На перший погляд це може здатися не так же багато, проте якщо ми порівняємо з відсотком Babel, який становить 70%, то стає зрозуміло, що підтримка досить непогана. Якщо з'являється питання, чому відсоток не такий великий, то можна подивитися, що саме не входить в ті кейси, які покриває TypeScript. І, на мою думку, це не є значна проблема. Наприклад, для регулярних експрешнів не підтримуються прапорці U та Y. Деякі елементи рефлексії та рефлективних API також не підтримуються. Ну і зрозуміло, що відсутня підтримка проксі, оскільки на рівні мови цю підтримку забезпечити нереально, а потрібно покладатися на рушії у браузерах. Наступна фіча, яка є основною для TypeScript, яка виокремлює його від JavaScript, це анотації типів. Далі поговоримо про детальніше, як їх використовувати та що вони собою являють. Окрім цього, компілятор TypeScript пропонує нам особливість, яка називається Type Inference. Type Inference – це припущення про типи, які робить сам компілятор. Тобто не обов'язково додавати анотації, тому що компілятор, будуючи абстрактне синтаксичне дерево, сам може зробити досить коректні припущення про типи змінних. Також цікавим нововведенням TypeScript є інтерфейси, які раніше не були властиві фронтенд розробці та мові JS. Інтерфейси у TypeScript виконують функцію створення так званої форми, яку мають наші значення. І цей підхід створює контракти в межах нашого коду і дозволяє легше використовувати зовнішні бібліотеки. Цікавою особливістю інтерфейсів є те, що в них нульовий вплив на вихідний код, тобто в скомпільованому коді будь-яка інформація про інтерфейси є відсутньою. Плюси цієї особливості побачимо трохи далі, коли детальніше зупинимося на інтерфейсах. Ще одне нововведення TypeScript, не характерне для JavaScript, це злічувальні типи, також відомі як енами в інших мовах. Являють собою множину числових констант, і в новій версії TypeScript можна також використовувати множину не тільки числових, так і стрингових констант. Наступна властивість – це міксіни. З недавньої версії покращена підтримка міксінів у TypeScript. На цьому пункті ми також зупинимося детальніше пізніше. Наступний пункт – це дженерики. Також досить значне нововведення порівняно із JavaScript. Що представляють собою дженерики? Це описи структур та функцій таким чином, щоб можна було абстрагуватись від конкретних типів і працювати з різними типами. Ну і можна згадати ще такий тип, як кортеж англійською tuple, являє собою впорядковану сукупність елементів, який важливим є саме порядок елементів. І
Типи елементів можуть бути різними. Нотація кортежів в TypeScript нагадує нотацію масивів. А можна помітити, що багато можливостей були невідомі і недоступні до цього в звичайному JavaScript, а належали до світу об'єктно-орієнтованого програмування. Також деякі можливості функційних мов програмування відкриває TypeScript. І з його з'явою це все стає можливим до використання саме у браузері, що, на мою думку, є досить цікавою можливістю. Які цілі переслідує цей проект взагалі? В першу чергу це опційна система типів для JavaScript, і друга це реалізувати нові можливості JavaScript вже сьогодні. Так як ми бачили ситуацію з async await і з декораторами, які все ще не увійшли в редакцію стандарту JavaScript. І так перейдемо до системи типів TypeScript. На цьому слайді нам представлені базові анотації типів, які мали би бути знайомі нам з JavaScript ці типи, а саме логічний тип boolean, number, string, масив array, інакша нотація у вигляді дженерика в рядку 10 представлена, тобто 8 і 10 рядок – це обидва доступні варіанти оголошення масивів у TypeScript. І з недавнього часу з'явилася анотація для об'єкта, щоб відрізнити значення від будь-якого з примітивів. Так, на цьому слайді бачимо нововведення TypeScript. А саме у 15-му рядку можна побачити кортеж англійської tuple. Можна зауважити, що тут дійсно важливий порядок, оскільки першим елементом буде рядковий тип, а другим числовий. У 17-му рядку досить такий базовий приклад злічувального значення, яке характеризує кольори red, green, blue, яким будуть призначені індекси 0, 1 і 2 відповідно. Далі ми бачимо такий цікавий таке слово як any, про нього ми задаємо пізніше. По суті своїй, що робить any, це відключає будь-яку підтримку з боку компілятора TypeScript і залишає нас на самоті з типами, даючи при цьому повну свободу. Але будь-яка безпека, яку би міг забезпечити TypeScript і підказати нам про можливі помилки, при підході з any втрачається. Ще одне ключове слово void, відоме нам з всіх подібних мов, є також новим у TypeScript. Може означати про те, що функція виконує лише side effect і ніякого значення не повертає. Про undefined і null поговоримо пізніше. Варто лише зазначити те, що TypeScript з версії другої розрізняє undefined null від всіх інших значень. І це буде мати досить цікавий вплив, що ми бачимо далі. І так, TypeScript досить сильно орієнтований на принципи ООП. І одна з його цілей – це зробити написання JavaScript-коду зрозумілішим і доступнішим для розробників з бекграундом у Java і C-Sharp. Самі можливості, які пов'язані з класами і наслідуваннями, не відрізняються від стандарту ES6. Тобто всі ці ключові слова, як extend для наслідування, супер виклики методів і статичні методи є доступні в TypeScript.
Окрім цього, TypeScript розширює наше поняття про класи в рамках ES6, додаючи такі цікаві фічі. Наприклад, перша з них це модифікатори доступу Private, Public і Protected. Варто зазначити, що по дефолту всі поля є public, хоча можна їх явно задати пабліками. Новинками ж для нас є Protected і Private. Чим їхня поведінка відрізняється від public полів, можна побачити у прикладі коду, де звернення до приватної property name буде помічено компілятором і з'явиться повідомлення про помилку. Таким чином, на рівні компілятора у нас відбувається перевірка прав доступу, і якщо відбувається доступ до приватної property, то компілятор не дозволить цього зробити. Інший модифікатор доступу Protected, він нагадує своєю поведінкою private, проте відмінність в тому, що в класах-наслідниках поля, відмічені Protected, можуть бути отримані. Наступне нововведення TypeScript, яке було нам невідоме раніше у JavaScript, це модифікатор read-only. Що робить read-only? Він, по суті, нагадує нам декларацію змінних з ключовим словом const, з тією відмінністю, що read-only працює для полів класу. Ну і суть його роботи така сама, як і констант. Тобто значення доступне лише для читання, для запису воно недоступне, і при будь-якій спробі компілятор видасть повідомлення про помилку. Так, що ще можна згадати про read-only поля? Що вони мають бути як і константи, проініціалізовані при декларації, інакше також може виникнути помилка. Далі розглянемо параметризовані властивості, які нам пропонує TypeScript. В чому суть? Що замість того, щоб в конструкторі явно писати this, наприклад, name, щоб оголосити ім'я для класу, ми можемо відразу ж в блоці конструктора вказати модифікатор доступу, назву нашого поля з його типом, і не потрібно буде писати, наприклад, this.name для того, щоб ініціалізувати це поле. Така поведінка не є характерною для ES6, і це нововведення TypeScript. Ще одна можливість зі світу ООП, яку нам пропонує TypeScript, це абстрактні класи. Це поняття нам відоме з багатьох сі подібних мов. Виступають вони в ролі базових класів, і основна їхня особливість в тому, що створити інстанс такого класу неможливо, а потрібно пронаслідуватись і перевизначити методи. Що цікаво щодо абстрактних класів, що вони своєю формою можуть нагадувати інтерфейси. Однак є така відмінність, що в абстрактних класах може бути надана реалізація методів, в той час як в інтерфейсах ми можемо вказати тільки сигнатуру і назву методу. А так, в цілому, то досить сильно нагадують абстрактні класи інтерфейсу. Так, ось на цьому слайді можна побачити приклад абстрактного класу, де makeSound метод позначений як абстрактний. Це означає, що в класі, який буде наслідувати клас Animal, потрібно обов'язково перевизначити його.
В той час як метод мов представлений із реалізацією, тому можна буде в класах-наслідниках використати саме цю реалізацію без обов'язкового оверрайду. Так, як вже було сказано вище, абстрактні методи нагадують нам інтерфейсні методи, обидва вказують сигнатуру і не містять тіла функції. Класи у TypeScript. Що варто ще сказати про класи у TypeScript? Це те, що по суті кожне оголошення класу створює дві речі. Це новий тип, перше, і друге, це функція конструктор. І через цю властивість, що кожен клас створює по суті новий тип, ми можемо їх використовувати на місці інтерфейсів. Цю проблему розглянемо буквально в наступних слайдах, де варто використовувати клас, а де інтерфейс. На цьому прикладі коду можемо побачити клас Point, інтерфейс, який екстендить цей клас, і літерал об'єкта, який оголошений з інтерфейсом, і містить в собі як поля, оголошені класом, так і поле, оголошене інтерфейсом. А тепер трохи детальніше про самі інтерфейси. Це нововведення також нове для JavaScript девелоперів і відоме для девелоперів інших C подібних мов. Взагалі, яку роль виконують інтерфейси в TypeScript? Це по суті композиція кількох анотацій типів в одну структуру, яку ми можемо потім зареференсити по її назві. Інший use case використання інтерфейсів це якщо у нас є клас, об'єкти якого мають слідувати певній структурі, ми можемо виразити таку залежність слов implements в оголошенні класу, де після ключового слова implements будуть йти перелічені назви інтерфейсів. Приклад з Angular, де ми можемо зустріти таке оголошення, це, до прикладу, якщо є певна компонента, яка реалізує метод життєвого циклу, то при коректному оголошенні потрібно вказати, що конкретний компонент implemented on init, on changes і, припустимо, on destroy. І вже в самому тілі цього класу можна визначити ці інтерфейсні методи і описати поведінку всередині них. І так, повертаючись до питання, де використовувати класи, а де інтерфейси, оскільки було сказано, що клас створює тип і може бути використаний там, де й інтерфейс, тому ця межа трохи стає нечіткою, і в цьому прикладі ми розглянемо, що використовувати і коли. Можна побачити на прикладі AJAX-запит, який і проміс, який хендлиться стрілочною функцією. На прикладі зліва ми можемо побачити, що тип респонса не вказаний, і це вказує компілятору TypeScript сприйняти респонс як any. Це не зовсім TypeScript way, оскільки всередині тіла цієї функції будь-які дані, будь-які підказки, які міг би зробити компілятор, втрачаються. І відбувається, по суті, довільний доступ до полів і методів цього аргумента, і жодного впливу з боку TypeScript немає. Є можливість виключити таку поведінку, запустивши компілятор TypeScript в режимі Non Implicit Any. Це означатиме, що по дефолту компілятор не буде тлумачити такі речі, як Any, а зразу подаватиме помилку,
що потрібно описати детальніше, який тип респонсу. І на прикладі справи ми якраз бачимо цю ситуацію, де респонс до аргументу response було додано анотацію з типом response, і зараз актуальне питання, що може бути на місці response, чи клас, чи інтерфейс, і що доцільніше використати. До слова, інтерфейс response може виглядати таким чином. Якщо це якийсь AJAX call, то в респонсі може бути статус 200 там, чи 400, тобто звичайний HTTP-код, і стринговий меседж з будь-яким пейлоудом. На прикладі ми можемо побачити, де об'єкт літера response реалізує цей інтерфейс, і тут проблем немає. В той же час, приклад під назвою BadResponse, оголошений з типом response, де роль типу виконує інтерфейс, але відразу ж йому присвоюється порожній об'єкт, і компілятор TypeScript відразу ж повідомить нас про те, що таке присвоєння є невалідним. І так, повертаючись до теми клас чи інтерфейс, ми можемо нагадати собі, що була сказана така фраза про інтерфейс, яка звучить приблизно так, що інтерфейс має нульовий вплив на вихідний код. І саме тут це буде грати роль, оскільки якщо ми подивимося на скомпільований код, ну, умовно, якщо відкинути всі додаткові обгортки TypeScript, то з лівого боку ми побачимо вихід від використання інтерфейсу, де в нас просто анотація була прибрана і доступ відбувається відразу до респонсу. То з правого боку ми бачимо вихідний код після застосування на місці респонсу на інтерфейсу класу, і в цьому кейсі в нас створюється функція конструктор response. І хоч вона ніякого сенсу тут немає, все одно потрапить у бандл. Тому виглядає так, що в таких випадках є сенс використовувати саме інтерфейси. Інше питання, яке може виникнути, в чому ж власне різниця між типами та інтерфейсами, оскільки вони виконують досить схожі функції, а самі інтерфейси можуть бути взаємозамінними з класами. То чи можуть вони бути взаємозамінними з типами, зараз побачимо. Є досить помітна різниця між ними. Наприклад, тип пропонує нам таку можливість, що типу ми можемо назвати будь-який вже існуючий тип, або будь-який складний тип, такий як intersection або union. В той час, як інтерфейс цього зробити не може, він не може зареференсити існуючий тип. Натомість, яку можливість надає він, це можливість екстендів та імплементів, якої близько немає в типів. А також можливість змержити декілька декларацій інтерфейсів з одною назвою. Тобто, якщо був оголошений інтерфейс під назвою А, і десь нижче в коді також вказаний інтерфейс А, то їхні визначення змержаться і отримаємо на виході складений інтерфейс А. Ну і крім цього, є можливість екстендити один інтерфейс від іншого, чого в нас немає у типах. Тому інтерфейси вважаються як пріоритетний шлях, щоб оголосити форму наших даних. Було задано в попередньому слайді типи і type-аліаси. Зараз поговоримо детальніше, що вони собою являють. Type-аліаси — це, по суті, нові назви до
типів, за якими ми можемо далі звертатися в коді. Вони можуть бути застосовані як до примітивів, так і до складніших типів. На прикладі можна побачити, що тип аліас типу str_ornam може звертатися до типу складеного, який містить або string, або number. У цьому слайді також міститься декілька прикладів. Тип аліасів цікаво зазначити, що можна створити тип для функції, як це відбулося з callback'ом, і додавати анотації типів для функцій. Наступна тема, яку б хотілося б зачепити, це advanced types, а саме алгебраїчні типи даних. Ця можливість є новою для TypeScript, і з'явилася у другій версії мови, яка вийшла восени. Що собою являють алгебраїчні типи даних? Це композиція складових. До алгебраїчних типів даних належать Union та Intersection Type, які широко використовуються в TypeScript. І зараз ми детальніше зупинимося на кожному з них. Почнемо з Union Type. Union Type також відомий як об'єднання, варіант, Discriminated Union, Disjoint Union. Взагалі алгебраїчні типи даних – це більш притаманна характеристика для функційних мов програмування, але їхня присутність в TypeScript відкриває нові можливості. Що таке Tact Union Type? Це такий union, в якого є властивість дискримінант. Пізніше на слайдах ми побачимо приклади таких типів. Отже, прості приклади union type це, наприклад, є нас, можемо побачити оголошення двох інтерфейсів car і bicycle, і при оголошенні змінної транспорт ми можемо сказати компілятору таку річ, що йому буде змінний транспорт буде призначене значення, яке належить або типу car, або типу bicycle. І це відбувається якраз за допомогою оператора pipe, який може прийняти довільну кількість цих можливих типів. В той же час варто зазначити, що властивість буде наступною. Можна отримати доступ до властивості лише в тому випадку, якщо вона присутня у обидвох типах. В іншому випадку, як ми можемо побачити, наприклад, з доступом до транспорт type, компілятор повідомить нам про помилку. Ще один з кейсів використання union type це створення таких функцій, які можуть працювати з різними типами операторів. І на прикладі видно функція foo, яка очікує аргумент bar. І тут якраз можна побачити анотацію string або number, що є досить зручно, і означатиме вона, що функція працює з обидвома типами. А для зручності можна оголосити свій новий type alphanumeric. Як ми знаємо, це type alias, який буде референсити або string, або number. Таким чином, union type досить сильно підвищує читабельність і розуміння коду. Приклад stacked union types на цьому слайді присутній. Як було сказано, в них є властивість дискримінант. Що це таке? Як ми можемо зауважити в інтерфейсах, в кожного з них присутнє значення kind. Значення kind якраз і виступає в ролі дискримінанта. І в цьому прикладі, який нам описує певну банківську систему, ми спочатку оголошуємо payment method, який також є type aliasом, який приймає одне зі значень або готівка, або кредитна картка, або PayPal. І найцікавіше відбувається в нас всередині у функції describe payment method.
Що нам тут потрібно зробити? Відбувається так званий pattern matching, який досить характерний для функційних мов. Тобто в нас є метод, який належить одному з типів cash, PayPal або credit card. І перевіряючи по дискримінованій property kind, ми визначаємо, з яким об'єктом маємо справу. Варто зазначити, що робота TypeScript тут наступна. Візьмемо, до прикладу, блок if метод kind дорівнює cash. Всередині, в межах фігурних дужок, компілятор TypeScript звузить тип до інтерфейсу кеш, і йому буде цілком зрозуміло, що робота йде саме з кешем. Тобто в межах цього блоку неможливо буде доступ до полів email, card number і security код, оскільки TypeScript видасть відразу ж повідомлення про помилку. А з іншого боку, всередині в блоці method kind PayPal в нас є доступ до property email, оскільки інтерфейс PayPal його оголошує. І компілятор розуміє, що в нас в даному блоці if іде робота з інтерфейсом PayPal. Так. Блоки if в даному прикладі виконують роль TypeGuard'ів. І підтримка TypeGuard'ів є на рівні мови TypeScript'а. Їх можна оголосити як окремі функції з ключовим словом is, але перевага TypeScript'а в тому, що цілком добре він розуміє звичайні перевірки, а також вбудовані TypeGuard'и JavaScript'а, такі як TypeOf та InstanceOf, які також дозволять звузити inference для компілятора TypeScript'а. І так, переходимо до наступного алгебраїчного типу даних, яким є intersection type. Які можливості відкриває він нам? Це по суті опис паттерну extent в JavaScript. Якщо в нас є, до прикладу, object assign, який в результаті об'єднання якихось двох об'єктів повертає нам третій, нам зрозуміло, що результуючий об'єкт буде містити як властивості поля одного, так і другого. Якщо у випадку з юніонами у нас було таке відношення, що значення може містити будь-яке із наведених, то у випадку з інтерсекшенами в нас значення може мусить одночасно собі мати усі поля і методи зазначених типів. І на цьому прикладі якраз можна це побачити, оскільки оголошено два різні інтерфейси, які не реалізують, а оголошують два методи, і створивши новий тип аліасом enjoyable, ми його оголошуємо як інтерсекшн двох інтерфейсів, що означатиме, що новий тип міститиме як поля одного, так і другого інтерфейсу. Так, переходимо до теми null safety. Тема досить актуальна для JavaScript і досить цікавий підхід до вирішення прийшов до нас у TypeScript другої версії. Взагалі, що таке, я думаю, всі знайомі з такими помилками, як undefined is not a function, canonical property, property name of undefined і так далі. Переважно вони виникають якраз через те, що типізація JavaScript є динамічною і надто багато свободи він дозволяє для девелоперів. TypeScript дозволяє це вирішити певним чином. Як вже було сказано, у другій версії стався major update і було введено nullable і non-nullable types. І відтепер компілятор TypeScript розрізняє null undefined від всіх інших значень. Тобто на цьому прикладі можемо побачити, що змінна x оголошена з типом number,
І цим самим ми кажемо, що значення null або undefined їй бути присвоєно не може. І дійсно, якщо запустити TypeScript-компілятор у режимі якраз із перевірками на цю null safety, то він нам повідомить, що не можна присвоїти тип undefined до типу number. Як нам потрібно обходитися із такими значеннями, які можуть мати як звичайне значення, так і null або undefined. Це потрібно явно оголошувати через union type, який було згадано на попередніх слайдах. І таким чином у нас видно, що змінна Y це об'єднання number нула і undefined, тобто може належати будь-якому з цих типів. І тоді таке присвоєння не викличе ніяких підозр у компілятора, це буде валідно, і можна як присвоювати number, так і null і undefined. Ось приклад роботи компілятора, коли він працює в режимі strict null checks, тобто якраз відбувається перевірка, чи є null safety присутня. І як було сказано, у випадку зі зміною X в третьому рядку, який призначується undefined, компілятор нам повідомить, що undefined is not assignable to type number, і це досить значний крок вперед, оскільки підвищується безпечність коду і працювати стає значно зручніше. Інший приклад, також пов'язаний з null safety, можна побачити на цьому слайді. В нас є функція processData, і припустимо, що дані приходять із сервера, і не гарантовано успішний результат. Тому нам потрібно явно вказати, знову ж таки, через union type, зробити таку анотацію для аргументу і вказати явно, що він може бути як object або ж null. Але тоді, коли ми попробуємо звернутися до якоїсь property об'єкту з даними, то побачимо, що компілятор нам не дасть цього так просто зробити. Чому ж так відбувається? Тому що ми самі вказали, що об'єкт з респонсом може бути нульовим, тому звернення до property cities не є безпечним і в рантаймі може спричинити exception. Як це можна виправити? Можна написати typeGuard, який буде перевіряти, чи надійшли дані коректні, ті, на які ми очікували. Якщо ми опинилися всередині в кондишеналі, то компілятор розуміє, що з даними все в порядку і дозволяє доступ до property cities. Якщо ж дані не прийшли, то ми просто повертаємо порожній масив. Взагалі, null safety в TypeScript це досить важливий крок вперед, оскільки зараз декларувати безпечність таку досить популярно. І, наприклад, я думаю, багато хто знайомий з такою мовою, як Elm. Одна із головних особливостей, що розробники запевняють, що будь-які ексепшени в рантаймі неможливі. Один з шляхів, за рахунок чого це досягається, це якраз така поведінка їхнього компілятора, який також змушує девелоперів явно описувати всі стани і хендлити всі можливі помилкові респонси і так далі. І таким чином TypeScript нас відносить до схожого рівня безпеки, що є досить значним кроком вперед. Хотілося б наголосити також на такій особливості TypeScript, що з його особливостями ми можемо ввести domain-driven design в нашу розробку. Що це таке взагалі? Це
така розробка, яка працює з термінами предметної області, наскільки це можливо. І за допомогою таких можливостей, як type alias і алгебраїчні типи даних, це стає набагато простішим. На цьому слайді можна побачити якраз domain-driven підхід до розробки, де в нас оголошуються аліаси для стрінгових і number типів так, щоб максимально змоделювати предметну область. Крім того, оголошується інтерфейс, який буде працювати якраз з даними такого типу. І якщо уявити JavaScript-овий код, то в ньому таке зробити нереально, оскільки ні інтерфейсів, ні аліасів немає, і доводиться працювати із простими типами. Тут більш складний приклад. Основна мета цього слайду – показати те, що TypeScript працює на новому рівні абстракції. Чому такий висновок було зроблено? Через те, що якщо скомпілювати даний фрагмент коду, то на виході ми не отримаємо 0 рядків JavaScript-ового коду, якщо відкинути обгортку, яку створює TypeScript. Тобто всі наші декларейшени типів на даному слайді тільки вони присутні. Всі ці речі викидаються із результуючого бандла, і це досить цікаво, оскільки це є доказом того, що TypeScript відкриває новий рівень абстракції. Такі можливості були нереальні у JavaScript. В нас з'являється новий рівень моделювання, і можемо працювати ближче до предметної області. І знову ж таки хочу наголосити, що в JavaScript такий підхід є неможливим, в силу того, що там відсутні анотації типів як такі. Так, хотілося б також згадати ще про екстеншени, які надає TypeScript. Наприклад, мабуть, багато хто знайомий з таким поняттям, як декоратори. Проте у навіть найостаннішу редакцію ECMAScript 2017 або ж ES8 ця можливість не увійшла, в той час як в TypeScript вона вже присутня досить давно і досить широко використовується, наприклад, фреймворк Angular широко використовує їх. Наприклад, щоб оголосити будь-яку сутність, наприклад, чи компонент, чи сервіс, нам потрібно його описати декоратором, який в Angular виконує роль просто метаданих, і через інструменти рефлексивного API-ю Angular потім считає ці всі дані і збирає їх. Так от, якщо повернутися до декораторів, що це взагалі таке? Це є функція вищого порядку, яка приймає іншу функцію і якось розширює її можливість. Досить простий приклад декоратора у нас є на цьому слайді. В даному випадку ми працюємо з декоратором для поля name. Тут варто згадати те, що декоратори не мають можливості працювати напряму зі значенням. Натомість потрібно працювати з дескрипторами property. Тут ми працюємо через define property, де ми вказуємо їй writable false, що означатиме, що property name, яка продекорована даним декоратором, буде доступна тільки для читання. І ще одна річ, яку хотілося б сказати про TypeScript, це те, що в нього є досить просунута підтримка міксінів, яка була введена в версії 2.2. Почнемо з того, що таке міксін. Це функція, яка приймає конструктор, якось його екстендить, додає довільні або проперті, або методи до новоствореного класу і повертає його. На фрагменті коду можемо побачити простий міксін, який буде додавати таймстемпи. Тут варто звернути увагу на нотацію всередині трикутних дужок, де в нас
вказано ключове слово extends і конструктор, де конструктор це тип, generic тип для конструктора будь-якого. А всередині, в тілі цього декоратора, в цього міксіна, ми бачимо, що повертається класики extended base. Тут, до речі, використано досить цікаво можливість класів, де права частина ключового слова extends не є статичною і не обов'язково оголошується при оголошується відразу, може бути динамічною, як у випадку з base. І таким чином у нас є тут приклад анонімного класу, який повертається користувачу. І якщо подивитися на реальне використання цього міксіну, то побачимо, що оголошується спочатку клас юзера, під ним відбувається підмішування цього міксіну до базового класу, і вже на місці виклику user, конструювання user new timestamp user, у нас буде новий проекстендений клас, який включає в собі як реалізацію класу user, так і поле timestamp. І ще одна річ, яку хотілося б згадати про TypeScript, це те, наскільки він спрощує роботу з моделюванням стану і досягається це шляхом використання type-aliasів та алгебраїчних типів даних. Взагалі, можна згадати про термін такий, як інваріантність, який означає якусь певну умову, на яку ми можемо очікувати. Тобто можемо очікувати на правдивість цієї умови протягом рантайму програми. І на прикладі цього коду можемо побачити, що мається на увазі під інваріантністю і елегантністю TypeScript. Зліва оголошено тип out. Тут приклад нагадує нам використання стейту з редакса. Так от, тип out містить в собі якісь дані про активного користувача, там про токен, про статус авторизації. І тут просто об'єкт. Не об'єкт, а тип out. В той час, як справа, в нас видно більш просунуті підходи до опису станів, в нас використовується union type, щоб змоделювати можливість різних станів, оскільки одночасно зареєстрованим і незареєстрованим бути неможливо, тому у нас на рівні анотації типів виключаються всі неможливі стани. І таким чином, якщо подивитися на рядочок знизу, в якому у нас відбувається звернення до юзера і поля, яке відповідає за те, чи авторизувався, чи ні, то ми бачимо, що у нас на рівні типу відбувається підказка, чи це валідний стан, чи ні, оскільки одночасно з лоудінг ми отримати дані про юзера не зможемо, а компілятор нас повідомить про це. Таким чином можна зробити цікавий висновок, що типи це є певні твердження, і компілятор завжди буде слідкувати за тим, щоб ці твердження були правдивими. І цей приклад якраз підтверджує, що компілятор TypeScript дозволяє нам усунути опис неможливих станів ще на рівні компіляції, що є досить зручним шляхом вирішення проблеми. Ну і під кінець можна згадати про реакцію ком'юніті, взагалі, які думки щодо TypeScript переважають. Останнім часом можна було побачити досить багато статей такого плану, як чому ми обрали TypeScript. Було написані пости від девелоперів Slack, Reddit та інших. Крім того, є досить цікава стаття від авторів Angular. Так от, які переваги називають вони? Почнемо з того, що
Якщо взяти, до прикладу, інший інструмент, який дозволяє додати типи до JavaScript, який називається Flow і розробляється Facebook, то TypeScript позиціонується як повноцінна мова з повноцінною екосистемою, інструментами і так далі. В той час як Flow позиціонується просто як набір анотацій, які будуть видалені плагіном для Babel на етапі компіляції коду. Було згадано сильну екосистему та інструменти, що підсумується на увазі. Дуже хороша підтримка TypeScript є у всіх популярних редакторах та середовищах. Такий редактор, як Visual Studio Code, взагалі написаний з використанням TypeScript. Крім того, можна згадати про дуже багато великих проєктів, які написані самим TypeScript. Спершу, на думку, спадають Angular версії 2+ і RxJS версії 5, який був повністю переписаний з JavaScript на TypeScript. Які ще плюси від такого переходу? Це те, що з'являється менша кількість багів, які пов'язані з некоректним опрацюванням типів, а також це відкриває нові горизонти для рефакторингу, оскільки він стає простішим та стає складніше помилитися, коли в тебе є анотації та підтримка інтерфейсів та інших можливостей. Так, за словами одного з основних розробників Angular, TypeScript робить абстракції явними, а також хороша архітектура описується добре оголошеними інтерфейсами. І в чому ж перевага TypeScript перед іншими мовами, які компілюються в JavaScript, яких на сьогодні є дуже багато насправді? Це і згадані Elm, і Clojure Script, і декілька інших. Так чому ж потрібно обирати TypeScript? Тому що, по суті, TypeScript не так далеко тільки від JavaScript. В нас є можливість використання абсолютно всіх тих самих інструментів, але плюс до того в нас з'являються анотації типів та інші можливості TypeScript. І якщо все ж таки задумались над міграцією з JavaScript на TypeScript, цей процес зроблено, навмисно, дуже простим і дружнім для девелоперів. Чому так відбувається? Тому що задекларовано, що TypeScript – це надмножина JavaScript, і будь-який валідний код на JavaScript буде валідним TypeScript-овим кодом. Тобто ми можемо відразу змінити extension і отримаємо код на TypeScript, оскільки ніхто не змушує нас відразу ж писати анотації до типів, які є взагалі optional. Ну, але з часом необхідно це буде зробити. Окрім цього, було введено в версії 2.3, щоб ще більш спростити цей процес. Відтепер можна запускати компілятор TypeScript не тільки на TypeScript-ових файлах, а і на файлах з розширенням JS, щоб підготувати їх до міграції і спростити цей процес взагалі до мінімуму. Так, я думаю, що це вже доходимо до кінця. І